Вы уходите с моста, мост перекрывается. О 12.00 Південнобузький міст звільняють від автівок та пішоходів. О 12.05 конструкцію почали розводити. Миколаївець Олександр Посторонко – фотограф-любитель. Прийшов подивитись та познімати корабель. Чекає, коли почне рухатись міст. Подобається знімати. У мене декілька разів з фотоапаратом. Раніше було великі кораблі проходили, зараз таке. Ну, все рівно знімаю. Не страшно, але аварійний точно. Я тут недалеко живу, іноді рибалю тут, то міст шатається сильно. Так що це потрібно його ремонтувати якнайшвидше. Корабель Юрія Лефіренко, який стояв на якорі неподалік, почав рухатись о 12.15. За 15 хвилин десантний корабель пройшов під розведеним Інгульським мостом. Далі через пішохідний понтонний міст. Валентин Литвиченко, прораб дорожньо-мостової ділянки КП «Елоавтодоріг», говорить, розведення мостів відбулось згідно з планами, без надзвичайних ситуацій. Розводка відбулася успішно, згідно заданого часу. Все успішно, все добре. І Варварівський, і Інгульський мости звели, все добре, пустили рух. Задіяно 10 чоловік в цілому на двох мостах, на кожному по 5. В автоматичному режимі все відбувається. Перекривала рух поліція і співробітники поліції охорони. Поліція забезпечувала безпеку дорожнього руху, говорить речник патрульної поліції Миколаївської області Віктор Кирєєв. Основною функцією є забезпечення безпеки дорожнього руху, а також слідкують за дотриманням безпеки громадського порядку під час розведення мостів. Всього під час планового розведення було задіяно 4 екіпажі, які зі своєю задачею справились. О 13.00 всі мости звели, рух транспорту відновили. Валентина Гурова, Юлія Коскова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.